Батька, Святого Духа. Амінь. Це чесні отці, дорогі прості люди і царські. Христос Воскрес! Істинно Воскрес! Це така велика радість сьогодні, знову мені бути між вами, вас побачити, що можна було один одного хоча б привітати з тим великим світом, найбільшим святом. Властиво, Пасха – це є перше свято, яке святкували християни. Всі інші свята потім народилися з Пасхи. Тому ми Пасху називаємо святом усіх праздників і торжеством усіх торжеств. Цікаво, що після свого Воскресіння Ісус Христос дуже хотів зустріти своїх учнів. 40 днів Він уявлявся, бо вони думали, що вони вже втратили свого учителя, втратили надію, втратили все те, про що їм говорив і до чого готував їх їхній Спаситель. Втратили учителя, а з ним і ту силу, якою він їх наділяв. Але ось коли він їх зустрічає, коли вони бачать того самого, який страждав, того самого, якого розп'яли, того самого, якого до гробу поклали, живим, та зустріч міняла все їхнє життя. Лише тоді, коли вони зустріли Воскреслого, вони зрозуміли все те, що він їм говорив. Зустріч є необхідною для того, щоб зрозуміти. Як часто ми можемо чути про якусь людину, правда? Але як ми особисто її не зустріли, з нею пуд солі не з'їли, як каже наш народ, ми можемо сказати, що ми не знаємо до кінця тої людини. Тих 40 днів після свого Воскресіння Ісус Христос хоче, щоб ми його пізнали. Наново для себе відкрили. Ми можемо спитатися, а де він є? А де сьогодні? Під час цієї Пасхи можна Ісуса Христа зустріти. І Боже Слово нам дає відповідь. Він воскреслий приходить там, де збираються його учні. Воскреслого Христа можна зустріти у церкві. Не так у церкві якомусь гарному будинку, а у церкві як спільноті людей, які вірують. І сьогодні, під час тої літургії, Він до нас прийде. Ми Його зустрінемо. Те, про що ми читаємо у Євангелії, те, про кого ми чуємо, з тим ми можемо особисто стикнутися, зустрітися, тому що потім він до нас зійде на цей святий престіл. Ми будемо причащатися тіла і крові не мертвого Христа, а воскреслого. Ми до того посвятимо час, коли священник запрошує вас до причастя, каже, зі страхом Божим і вірою приступіть, Христос воскрес. І того самого воскреслого Христа, про якого чуємо, Церква вам передає. Але сьогоднішнє Євангеліє нам розповідає про один дуже глибокий наслідок особистої зустрічі із Воскреслим Христом. Знаєте, це розкриває, знаєте, це те багатство, яке стається з людиною, яка переміняється тоді, коли вона приймає силу Воскреслого Христа. Йоанн нам розповідає про таку таємну розмову із фарисеєм Никодимом. Такий був учень Христовий, який боявся привселюдно його визнавати. І так тайкома приходив до нього для того, щоб послухати учителя. І ця розмова надзвичайно цікава і глибока. Хтось може подумати, що Христос так трішки глузує з нього. Каже, як ти учитель Ізраїля і не знаєш? Але Христос розповідає про якесь нове народження. Народження з висоти. Народження з води і духа. І Никодим каже, а як тут можна, будучи вже старим, ще раз народитися?
Чи можна мені знову увійти в утробу своєї матері, щоб потім пережити ще раз народження? Христос говорить про щось цілковито інше. Те нове народження з води і духа і ніщо інше, як святе таїнство хрещення. Той перший і найважливіший момент зустрічі із живим Христом з нами стався тоді, коли ми занурилися у Його смерть і разом з Ним воскресли. Це був момент нашого з вами хрещення. Тому то в часі Пасхи, навіть в часі того пасхального тижня, замість Святий Боже, ми співаємо «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Ви зодягнулися в того воскресло Христа. І всяке оновлення людини, всяке відродження людини і ніщо інше, як оновлення, відродження отого дару вічного життя, яке ми отримали у таїнстві хрещення. Є ще одна дуже цікава частина цього Євангелія, на яку часу ми не звертаємо так уваги. Великий отець, учитель церкви, святий Августин, на тій одній фразі побудував цілу богословію спасіння людини. Каже Христос, ніхто не вийшов на небо, тільки той, хто зійшов з неба, син чоловічий. А каже Августин, хочеш вийти на небо, мусиш бути у тому єдиному, який восходить. Тайна хрещення нас вщеплює, вживлює у тіло воскреслого Спасителя. Тому не просто ми причащаємось Його тіла і крові у тайній Євхаристії. Ми стаємо Його тілом. Він сьогодні до нас прийде, щоб наповнити нас силою воскреслого. А ми, як церква, станемо через причастя єдиним тілом воскреслого Спасителя. Тому каже апостол Павло, що церква Христова, ми, віруючі люди, ми є його містичним тілом. Тому таїнство хрещення не тільки народжує нас з висот, з води і духа, воно ще нас вщеплює у тіло воскреслого Христа і обов'язково веде до спільноти. Тому як ми сьогодні хочемо знати, чи хтось є добрим християнином, я завжди питаюся, а до якої парафії ти належиш? До якої спільноти учнів воскреслого Христа ти є вщеплений силою твого хрещення? Ми сьогодні слухаємо тоді глибокі, засадничі речі, не тільки про те, що сталося із Христом, а у світі Його воскресіння ми глибше пізнаємо себе. Ким ми є, як християни? Що з нами сталося, коли ми увійшли у Його воскресіння? Ким ми стали, коли народилися з води і духа? Але все це ми сьогодні переосмислюємо, знову ж таки, в нових обставинах, в часі війни. Що означає Пасха під час війни? Які плоди святкування пасхальної радості ми, зранений народ України, можемо почерпнути? І ось сьогоднішнє Боже Слово дуже глибоко нам відповідає на ці питання. Усяке оновлення людини, всяке поповнення її духовного боєкомплекту, всяке відновлення її сил і ніщо інше, як відновлення її таїнства хрещення. Той, хто відновляє ті сили. Той, хто дає нам таку життєву силу, над якою навіть смерть не має влади, нам походить від Духа Святого. Тому так важливо нам, вдивляючись в обличчя смерті, сказати їй разом з апостолом Павлом, смерти, смерти, де твоє жало? Ти не маєш сили, влади над тими, кого Дух Святий відродив, народив з висот. Ми сьогодні
віримо, що та сила життєва, благодаті Духа Святого, яка діє в нас, є тим найважливішим лікарством на усі наші рани, які ми носимо. Це є головний секрет нашої стійкості, нашого відродження. Так завжди було в історії нашої батьківщини і нашого народу. Всі дивувалися, як то так українці щораз то відроджуються після різних періодів руїни, знищення, як тільки їх залишують на певний час жити в мирі, вони як фенікс з пеплу знову повстають. Звідки в них та життєва сила? Це показується, що ми є народом християнським. Та сила, життєва сила воскресло, пульсує в жилах, в тілі нашого народу. Я хочу вам усім побажати, щоб всі ті плоди тої Пасхи кожен з нас глибоко пережив. Бо нам важко. Часами ми відчуваємо, що ця війна є подібна до такого довгого марафону, який ми мусимо бігти. Більше того, інтенсивність, швидкість бігу щораз то збільшується. І ми, як кожен той, хто біжить до фінішу, завжди дивимося, а коли ж той фініш на кінець то настане? Для того, щоб добігти до кінця, для того, щоб вийти на висоти, треба повсякчасно знаходити у собі це друге дихання. А це друге дихання не нічого інше, як подих у нас того Духа Святого. Духа Воскреслого Спасителя. Нехай ця божественна благодать, яка тут сьогодні у нас діє, обновить вас, відродить, надасть усім нам сили, надасть усім нам віри і впевненості, що ми рухаємося до благородної, високої мети. І саме Син Чоловічий, який зійшов з небес на землю, щоб нас з собою піднести, є тим, хто буде джерелом запевнення нашої перемоги. Запевнення того, що та сила, до якої Він нас кличе, Він допоможе її осягнути. Тому ми кажемо, ми залікуємо наші рани, бо Христос воскрес. Ми відбудуємо наші міста і села, бо Христос воскрес. Ми переможемо того, хто сіє смерть, силою воскреслого. Бо Христос воскрес. Христос воскрес.